Ласкаво просимо на канал Клубко та Зуся у рубрику «Скарбничка дієслів». В цьому відео пропонуємо вам познайомитися з дієсловом «сідати» і дізнатися, які відповідні французькі дієслова передають це значення. Отже, дієслово «s'asseoir» має пряме значення «сідати», «сісти». Наприклад, «asseyez-vous» – «сідайте». Або «il me semble, j'ai besoin de m'asseoir». Мені здається, я повинен присісти. Крім дієслова «s'asseoir» – «сідати», вживаються і інші дієслова зі схожими значеннями. Наприклад, щоб сказати «сідати» в значенні «зайняти місце», ми використовуємо французьке дієслово «prendre» і скажемо «prendre place» або «prendre sa place». Наприклад, «Je t'invite à prendre place à la table». «Я запрошую тебе зайняти місце за столом». Або «Месьє, prenez place, s'il vous plaît». «Панове, сідайте, будь ласка». Ми використовуємо французьке дієслово «s'installer», щоб сказати «сідати» в значенні «розташовуватися». Наприклад, «Installez-vous à cette table et commençons à travailler». «Розташовуйтеся за столом і почнемо працювати». Або «J'enlève mes chaussures, m'installe confortablement sur le divan». «Я знімаю туфлі і зручно сідаю на дивані». Щоб сказати «сідати на метро», «до автобуса» або іншого виду транспорту, використовуємо дієслово «prendre». «Prendre le métro», «prendre l'autobus». Наприклад, «Vous devez prendre ce tramway». «Вам потрібно сісти на цей трамвай». Або «Donc, je vais prendre l'autobus dans une heure». До речі, за годину я сідатиму до автобуса. Якщо ми хочемо сказати «сідати до» або «на» в значенні «зайняти місце де-небудь», ми використовуємо дієслово «monter». Наприклад, «monter en wagon», «monter en voiture», «monter dans la voiture» – «сісти до вагона або автомобіля». «Monter en cheval», «monter en cheval» – «сидіти на коні, їхати верхи». «Monter en tête du train» – «сідати до перших вагонів потяга». «Monter dans le train» – «сісти на потяг». Якщо ми збираємося сідати до столу з метою прийняття їжі, ми оберемо дієслово «se mettre» – «se mettre à table». «On vient de se mettre à table» – «тільки сіли обідати». «On n'aura qu'à se mettre à table sans tes amis et toi». Гаразд, доведеться сідати до столу без тебе і твоїх друзів. Ми використовуємо дієслова «atterrir», «se poser», щоб сказати, що літак приземлюється або здійснює посадку. Наприклад, «À quelle heure devons-nous atterrir?» – «Коли ми повинні приземлитися?» Або «L'avion prenait son terrain pour atterrir» – «Літак йшов на посадку». Щоб сісти на корабель, ми використовуємо дієслово «s'embarquer». Наприклад, «Il faut que j'embarque, John». «Я повинна сісти на корабель, Джоне». Або «Il est au port, il va s'embarquer». «Він у порту, він збирається сідати на корабель». Також ми можемо сказати «сідати» або «сісти» в значенні «прийматися». І в такому випадку використовуємо дієслово «se mettre» з прийменником «а» та іменником. Наприклад, «se mettre en livre» – «сісти за книгу», «взятися за її написання». Або «se mettre à la diète» – «сісти на дієту». Давайте тепер розглянемо, які ще французькі дієслова передають значення «сідати» або «сісти». У значенні «сідати», якщо ми говоримо про сонце, ми використовуємо дієслово «se coucher». Якщо про птахів і комах – дієслово «se poser». Ми використовуємо дієслово «se percher», щоб сказати, що птах сидить на сідалі або гілці. Також ми можемо використовувати дієслово «сідати» в значенні «осісти». Це може бути дієслово «s'affaisser», яке означає «осідати», «опускатися» або «падати». Наприклад, «s'affaisser dans un fauteuil» – «опуститися в крісло» або «сісти в крісло». Або дієслово «se déposer», якщо ми говоримо про пил. Щоб сказати «сідати» в значенні «ослабнути», ми можемо сказати так.
«Le piles sont à plat». Батарейки сіли. «La batterie est à plat». Акумулятор сів. «La voix s'est brisée». Голос сів. І наостанок пропонуємо розглянути стійкі вирази зі словами «сідати» або «сісти». Наприклад, «se mettre dans le pétrin» або «être dans un pétrin». Це означає «сісти в калюжу», «влипнути» або «потрапити в історію». «Vivre au crochet de quelqu'un» – «сісти кому-небудь на шию». «Сісти на мілину» – це дієслово «échouer», якщо йдеться про корабель, або «être à sec» – в значенні «бути без грошей». «Être mis en prison» – «сісти до в'язниці». «Être mis derrière les barreaux» – «сісти за грати». «Сісти за стіл перемовин» – це «engager des négociations» або «se mettre à la table des négociations». Ось ми розглянули різні французькі дієслова, які вживаються зі схожими значеннями – «сідати» або «сісти». І ґрунтовно поповнили нашу скарбничку дієслів. Підписуйся на канал Клуб Кота Зеуса, залишай вподобайку, тисни на дзвіночок. І до зустрічі в наступному відео в рубриці «Скарбничка дієслів».